прямому ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Андріана Кофель. Доброго ранку. Мукачівська міська рада надала згоду на створення об'єднаної територіальної громади із селами Павшино, Лавки та Нижній Коропаць. Про це повідомив прес-секретар установи Владислав Микита. Відповідне рішення депутати одноголосно підтримали на сесії 30 серпня. Нагадаємо, 26 серпня на громадських обговореннях бажання долучитися до Мукачівської ОТГ також висловила громада села Нове Давидково. У процесі обговорення залишаються села Шенберн та Ключарки. Майже 47 мільйонів гривень виділили цього року з державного бюджету на сучасне обладнання кабінетів української мови у школах з мовами національних меншин. Наша знімальна група навідалася до однієї з угорських шкіл в Ужгороді, аби з'ясувати, що необхідно придбати для покращення процесу вивчення державної мови. В навчально-виховному комплексі 3-го ступеня з угорською мовою навчання кабінет української мови працює більше 10 років. Його відкрили у 2007-му. Спочатку навчальну літературу закуповували за власні кошти, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Єва Борисова. Потім підручники і словники отримали як переможця обласного конкурсу кабінетів української мови та літератури. На сьогоднішній день кабінет облаштовують завдяки спонсорам та державним програмам. Цього року у рамках обласної програми ми отримали меблі, це шафи для кабінету української мови. Воно є корисним, воно є потрібним. Крім того, кабінет у нас обладнаний проектором і інтерактивною дошкою для того, щоб максимально використати всі сучасні можливості. Клара Рінгер завідує кабінетом української мови з дня його створення. Серед однієї з проблем називає нестачу словників. Тлумачні, якби у нас було більше, у нас він один повний великий тлумачний словник і лише два такі короткі, маленькі словники. Орфографічні словники. Хромає в дітей орфографія, це всі знають, діти менше читають, словниковий запас бідніший, і тому це потім впливає, відбивається десь і на грамотності дитини. Я думаю, що якби дитина от час від часу дивилася, і ми ж аналізуємо помилки потім, а якщо у мене, наприклад, у класі сидить 20 дітей, а є більші класи, так, то я що можу дати? Три словники, то це означає, що яка кількість дітей може з ними працювати? Звичайно, не всі. Коли школи отримають навчальні посібники, 28 серпня розповіла директор департаменту освіти і науки Закарпатської ОДА Ганна Субкова. Ми отримали тиждень назад план доставки підручників у Закарпатську область. Все, що зведено нами в області, все міністерство нам обіцяє надати. Вересень місяць, за словами міністра, це їхня компетенція, і я вірю в те, що всі ці, в тому числі, і перекладні підручники для шкіл з мовами національних меншин. Зазирнім у минулость. Захід з такою назвою влаштують до 1125-ї річниці Ужгорода. Готує його Закарпатський народний хор. Головна мета – це відтворити атмосферу міста початку ХХ століття. За словами художнього керівника хору Наталії Потіп-Потапчук, презентацію тогочасного духу «Екскурс у минуле» зроблять за допомогою відповідного одягу, мелодій, пісень і танців. Крім Закарпатського народного хору, який буде розташований на різних локаціях в центрі, запрошують професійних акторів обласного театру «Ліль Бавка» і студентів Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Під час свята всі охочі зможуть зробити світлину на тлі Старого Ужгорода. Захід проведуть у суботу, 15 вересня, з 17 до 19 години на початку вулиці Корзо від набережної Незалежності. Цим завершуємо наступний випуск. Дивіться вже за півгодини.